В такий час, крім того, що людям потрібна робота в такий тяжкий час, і людям потрібно закривати всі ці наслідки взривів. І просто ми не можемо не працювати. Ми будемо боротися, поки ми маємо на це змогу. Дуже любив людей і завжди казав, що в кожній людини є чомусь повчитися. Хоч то прибиральниця, хоч то директор. Є риси, яким треба повчитися в цих людей. Він зайняв чітку позицію, допомогу людям і допомога ЗСУ. Дуже багато він ремонтував машин, весь час ракети летіли. То за березень місяць і на початку квітня він заскалив безкоштовно людям, малозабезпеченим. Більше як 160 адрес заскалили. Потім, коли 12 квітня в нас перебили водогін, то він 2 місяці возив воду з скважини, технічну воду возив людям після роботи. Це людина, яка від бізнесу перша, буквально через годину якусь після обстрілу, з'явилась на нашій території, да, знайшла керівництво лікарні, сказала, що вона може нам допомогти. Через там 4 дні з тих склопакети хірургічного нашого корпусу були встановлені, зроблені заводом АДІСМ. Дмитро сам в цьому приймав участь, сам взяв ту ж рулетку, да, пройшовся по всім відділенням, зняв розміри. Це все так, був учасником цього всього. Десь дві з половиною неділі вже операційні були засклені всі. От. Хлопці робили з утра і до темна. Діма з ними знаходив тут, ну, так же само. Дзвонив на підприємство, щоб там десь не задержували ті бригади, які, ну, виконували роботи. Той чоловік, як сказав наш головний врач, це золота дитина. З такими людьми комфортно і приємно спілкуватися. І більш того, з такими людьми знаю, що іноді договору не треба, достатньо слова. Коли звільнили Херсон, він з військовими 11 листопада поїхав, повіз харчі, снарядні, ну, генератори якісь там для заправки, медикаменти. Потім вони почали їздити, розміновувати снігорівку. Просила його: сину, ти в мене єдиний син, не їдь. А він мені казав: мам, там також чиїсь діти. Я не можу робити вигляд, що нема війни. Я так не можу жити. І 25 березня 23 року вони підірвалися. Від машини лишилося тільки 2 сидіння. Один хлопець, Саша, в Одесі, він до сих пір на милицях був на похованні Діми, а іншого викинуло і Діму. Нам він не сказав. Це ми дізналися вже після гибелі його.
для нього не було що те, що він не може зробити. Хоч це програма, хоч це станок, він все вивчить і досконало все зробить. Навіть не скажеш, що це був чоловік, людина одної справи. Так, він це знав, багатогранна все. Людина, багатогранна, багатостороння. ПВХ, вікна, склопакети, мастіх, якісь комплектуючі, гараж, машини, все, кольоса, все. Все. Я на заводі працюю 13 років, і на протязі всіх цих 13 років знала Дмитра. Знала його як неймовірну людину. Був розумний, сміливий, добрий та працелюбний. Він завжди всім допомагав. На небесах знаю, що він нас бачить, чує і допомагає нам. Він був для, не тільки для мене, для нас всіх наставником. Бо його досвід, казалось, такий безмежний, невичерпаний. По своїй суті він новатор. Ніколи на місці не сидів, завжди щось нове втілював. Опановував технології складні, навчав людей. Так і нам допомагав, він і нам. Якщо нам щось треба було, ми могли до нього обратитися. Він нам завжди допомагав, чим міг. Чим не міг, він шукав людей, які могли нам допомогти. І їздив на острови з міжнародною групою, як пілот дрону. І загинув він 22 серпня 2023 року від рашистського дрону. Йому відірвало ліву кисть, було численні поранення, його вже обірвали. Він до останнього говорив. В нього була настільки велика сила волі. Я ніколи не думала, що може таке статися, що його не буде. Це неймовірна велика сила волі. Він говорив хлопцям, що робити. Лікарі також дивувалися, що він був у свідомості. І коли його прооперували, він не прийшов вже до тями. Я вірю в те, що все буде Україна, все буде в нас краще, ніж було. І ми відродимо нашу країну, наше місто, і буде ще краще, ніж було. Це єдиний син. Це таке враження, як ніби в тебе вирвали душу, а тіло тиняється по світу. Я надіюся, що гибель цих дітей не буде даремна. І люди будуть пам'ятати ціну даної незалежності. Діма дуже любив свою країну, своїх людей. І це вже зараз до мене дійшло. Поховали ми його 24 серпня 23-го року на День Незалежності.